правда свята. Хай думки і серця вам єднає, це блага християнська любов. Хоч і смутку вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов. То огортати власну сіні, та Христа Боже дитя. Веселіться сіни України, привітати вас Христа. Мир вам, люди, мир з далеких доріг, що жив сторів. І царя йде вітати із дарами отцими для святої дитини. Хочем буро, гнемо, і дівчі дати, і царю гнемо. Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що вас сповнила надію нашу, що ми так довго її шукали, пройшли пів світу і відшукали. Прийми, могутній царю юдеї, ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу Святому. Від мене спаси мир стерюще. Від мене Боже злато блискуче. Гендале, мендале, хто що має заміняти, хто що має продавати, собі пляшки уночі, там коганики блискучі. Вечір добрий, вечір файний торт, кухнині незвичайний. Кутер Магрин, я до вас, бачу самий добрий час. Вай-вай-вай, тут скільки люду, буду торгів на її цуду. Може куплю, може отургую, а що треба я продам, бо я маю файних грам. Не кричи, тобі чого, я не винен вам нічого. Я тут всякий грам приніс і поставив перед ніс. Є тут блуза і кроватка, і кора є водна гладка, страси чого не корає, і так далі, і так далі. Грають музики, там, де інші шахраї, то товариші. Там, де інші спокусниці, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, також трошки чорний. Але таке ім'я мають, чорто мене називають. Уступіться, це Ігор іде. Нахуй тут усі пом'яті, заховав у тих хаті, де дітей вас тукають, а тебе рука вас має. І коли я тукую, маю за бару тебе, немає спочину. Але усі тут повихію, і мою вату вас не посміє. Оба палець тукали, то й ви її вітали, де дітей заховався. Смерть до вас не канавця, то опа зрослій. Ось і я прийшла з косою, хто питає тут за мною? Не кажі, верте мене, ти на тебе і полева, і посила мороїв, і твоя поверія. А тепер кого мені скосити? Мені то не сміє лити, і то плоте посимало, то до тебе піднятися, я там не хотіся. Ні, не буде того царю, я косою їх не вдарю, це мале дитя в яскині, має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе прийшла я вбити. Так, про що я тисячу доріг, щоб там я тисячу чобіт, щоби туди були діти. Чую грішну душу. І з собою пекло взяти мушу. Поборемо зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами ваше серце керує. Хай злоби і заздрості згине отрута, щоб ірод ніколи не зміг повернути. А нині ми разом Ісуса вітаємо і слава вовіки йому заспіваємо. Нова радість стала. Oh.
від вас усе біда біжить. Хай сідає молоко, від корови, від пепо. Хай сі курова несуть, хай і це знесе кугут. А за тою вінчину дайте ще ж біявший дух. Сара, в цукерки. Ну йду. Простувати мертву хату, зови бути і багато. Майте волю добру, хоза, тільки ви тіласка хоза. Тільки вас пасе окрадили під все. Ми на тому, добрі люди, уляду кінчає. Щастя і долі цьому дому всі щиро бажає. Всім дорослим і маленьким зичу жити здоровеньки. На потіху всій родині і на славу Україні. Як часто до вас приїжджають діти з особливими потребами і чим ви їм допомагаєте? Дуже приємно, що саме в період Різдвяних свят особливо багато діток з особливими потребами, діток, які потребують особливої уваги, відвідують стіни обласної державної адміністрації. Але найголовніше, що ми не чекаємо, поки ці дітки прийдуть до чиновників. Дуже важливо, що багато людей, які працюють в обласній державній адміністрації, їдуть в дитячі будинки, їдуть в центри. І перебуваючи з тими дітками, я переконаний, зовсім по-іншому осмислюють і своє життя, і свою роботу. І мені би дуже-дуже хотілося, щоб оце тепло та любов, яку випромінюють ці діти, вони були в серці кожної людини. Я би хотів побажати саме цим діткам добра, успіхів, щоб в житті вони обов'язково знайшли себе. А батькам доброти, терпіння і переконання в тому, що насправді весь світ готовий підставити їм плече, і весь світ насправді є разом з вами. Добра, злагоди і любові. Розкажіть, будь ласка, як довго ви вже працюєте з дітками з особливими потребами? З дітками я працюю вже 2 роки і задоволена і ними, і нашими спільними стараннями. Яку методику ви застосовуєте для навчання таких діток? Як такої методики у мене немає. Перш за все, потрібно тих дітей полюбити, тому що кожна дитина є індивідуальна і до кожної дитини потрібен свій підхід. Як ви наважилися працювати з такими дітками, адже це така велика відповідальність? У мене є братик, він дитина з особливими потребами і, повірте, такі діти досить просто і швидко, вони пристосовуються до такого життя. І коли до мене звернувся отець Михайло з запрошенням на волонтерство, і я з радістю взялася за таку роботу. Наші дітки з гурту «Стежина добра» неодноразово виступали і при парафії, і на Залучівській сцені, і брали участь у різноманітних конкурсах. І хочу похвалитися нашими досягненнями. Недавно ми побували на професійній студії звукозапису, записали пісню Наталі Май «Стежина добра». І от якраз і під цю пісню ми підібрали назву нашому гурту «Стежина добра». Враження неймовірні, та маємо можливість сьогодні бути в облдержадміністрації. Зараз знаходимося на поверх, де розміщена обласна рада. Очевидно, що ми дуже тішимося, що у нас сьогодні вертеп, який виступив перед обласною адміністрацією, перед всіма службами, показав направду, що ми такі єдині родині, і церква, і державна служба, що ми не полишаємо нікого без уваги, ми не сховалися, церква сьогоднішній час працює. Дякую всім, хто брав участь, Аня Богачевська, наші діти з нашого фонду «Милосердний самарянин». Ну, так, може, до жарту, Золочів сьогодні гарно пописався, мали гарне представництво перед головою облдержадміністрації Олегом Михайловичем, мали діти наші прекрасний вертеп, які, ну, для них, напевне, це трошки складно, але вони витримали цей екзамен. Я за той кажу, вони в церкві, може, не так чітко, а тут було дуже чітко, не дивлячись, що, може, там і озвучення ми так не змогли налаштувати. Але час був дуже милий, приємний, і сьогодні також є на поверсі, де розміщені біля Олександра Олександровича Грушина на поверсі обласної ради, де є розміщені картини нашої Галини Іванівної Гевко, яка репрезентує. І гарно якраз от ми зараз готуємося до спільної фотографії, маємо гарні картини намальовані. Золочів є кращий із кращих, крем для крему. Так що ми дуже тішимося, вітаємо нашу Ірину Лукаш, яка за нас знімкує, пише, і маємо можливість подякувати і нашому порталу «Золочів.нет», і всім, хто нас дивиться. Всім щиро дякуємо, веселих свят, Христос роздається. Добро, радість.
завжди, де би ви не були, вас завжди супроводжувало добро. А отже, я вам дуже-дуже дякую за вашу працю, за ваш труд, за ваше натхнення. І Христос все рождається. Олег Михайлович, Олександр. А можна ми ще коляду дамо? Добре, так, поки ви будете роздавати, я буду дійсно подякувати. Ви нас були золочки, бачили нашу працю, бачили наші спроможності. Звичайно, що сьогодні ми приїхали вже тепер до вас в гості. Дякуємо за запрошення, дякуємо, що мали можливість перед вами, перед цілим апаратом, який працює в сфері якраз різних систем і органів, і якраз соціальних служб. Нам, напевно, є мило і приємно показати, що ми стараємося, і церква ніколи не була осторонь, а завжди старалася допомогти державі. А особливо в сьогоднішній час, коли є дуже важко державі, дуже важко є в всіх аспектах, і моральних, і матеріальних. І я думаю, що це наш виступ, напевно, не для того, щоб збудити у вас співчуття до нас, але для того, щоб нас любити, просто любити. Вони потребують вашої любові, і кожен з нас, напевне, розуміє, що допомагаючи комусь, ми допомагаємо собі, тому що відзискати в Бога заслугу для себе, роблячи добро своїм, ми ніколи не відзискаємо. Тільки роблячи комусь добро, особливо ті, які найбільше нас потребують, чому ми в такий спосіб можемо прослужитися один одному. Я дуже дякую. Вам також веселих свят, хай Господь благословить, і в новому році, щоб всі були щасливі, здорові. І напевне, що вже щось в житті ми маємо, і хай Бог збереже те, що ми маємо, помножить і долучить нам ще багато добрих, милосердних справ, бо тим ми якраз і прославляємося. Дякуємо всім, хай Бог благословить. Україна, Україна!